Розвивати музичний потенціал та навчити малечу нот у цікавий спосіб. Саме цим займаються у музичній студії з вересня 2021 року. Прививати дітлахам любов до музики взялася співробітниця Центру культури, пані Олеся. Надихнула жінку власна дитина. Надихнула мене моя дитина, коли я, сидячи в декреті, бачила в ній творчий потенціал і не мала можливості відвести в Ужгород, і думаю, вийду з декрету, організую в Перечині. От так і сталося. Пристосували приміщення для навчання самостійно, тому наразі навчають лише одну групу. Тут розвивають творчість та діток загалом. Розвиваємо дрібну моторику, імпровізуємо, граємося, ритм. Також ми всі заняття побудовані в формі гри, щоб діткам було весело та цікаво. Ми знайомимо дітей з музичними інструментами, тобто якщо дитина буде хотіти йти в музичну школу, вона мала уявлення, що таке скрипка, що таке фортепіано, що таке гітара, контрабас. Тобто ми знайомимо їх. Навчання у студії здійснюють за методикою Карла Орфа. Ми працюємо за системою Карла Орфа. Це дуже цікаво, весело. Тобто ми ціле заняття імпровізуємо. Тобто в нас однакових занять у нас немає. Тобто ми постійно щось нове придумуємо. Хоча студія веде діяльність відносно нещодавно, тут вже організовують різного роду заходи. Вчора у нас був перший такий маленький наш захід, це осінній карнавал. І пройшов дуже добре, весело, цікаво, всім діткам сподобалося. Набираємо нову групу і так бачу, що нам цього приміщення буде замало. Тобто на майбутнє хочемо трошки поміняти приміщення на більше. Пані Олеся вважає, що у всіх діток є творчий потенціал. Головне його вчасно виявити та розвивати. А робити це можна у різний спосіб, зокрема за допомогою гри. Дітки люблять гратися, тобто за допомогою гри, за допомогою, як ви кажете, всього цікавого, яскравого, кольорового, дітей дуже легко зацікавити. Тобто, і майже кожна дитина, в ній закладено музичний потенціал. Тобто я бачу, що вона зразу з першого заняття вистукує сильну долю, тобто головне бажання щось робити. Такі студії та гуртки просто необхідні у всіх громадах нашої області. Адже допомогти дитині знайти саме те заняття, яким вони будуть хотіти займатися – обов'язок батьків та педагогів.